Отже, доброго вечора, це Радіо Київ і програма місячні транбони. Сьогодні до мене прийшов гість. Я страшенно радий. Це, мабуть, прозвучить парадоксально, але я щасливий, що він живий, здоровий і на волі. Людина, з якою як ну ним росіяни і деякі українці і намагалися і досі намагаються створити образ. Бандерівця-вбивці, такого людожера, мізантропа, людина ним лякають мешканців Росії, навіть нерозбірливих українців, які споживають проросійські медіа. Мені колись давно його представив справжній герой України на зібранні під адміністрацією президента на протесті проти переслідувань вбивств активістів в Україні. Це був 2018 рік. Далі я почав слідкувати за долею мого гостя і поїхав на судове засідання. Задля того, аби підтримати його в суді, де розглядалася якась абсолютно надумана і сфабрикована міліцейська справа проти мого сьогоднішнього гостя. І я став свідком, як він самотужки, без адвокатів, будь-якої зовнішньої допомоги розвінчав цю ганьбу, і місцевий суддя Дарницького району визнав відповідальну сторону мого гостя провину. Тоді я ж запросив Сергія стати гостем моєї програми. І... І, взагалі, намагався весь час поширювати інформацію про нього, там де я мав аудиторію. Так що це вже друга наша зустріч на радіо Київ. Мій гість став на захист українства в Україні. Знову як це не дивно звучить, і своїм прикладом довів, що можна і потрібно чинити супротив або, хоча б не мовчати і діяти, коли бачиш прояви беззаконня, брехні, державної зради на всіх рівнях. Сьогоднішній мій гість Сергій Стерненко. Вітаю тебе, друже. Вітаю. Ти в 14-му році очолив правий сектор у мабуть найбільше в ватному місті в Україні Одесі. Ну не найбільше, але а думаю, що є історично. гірше з точки зору ватності. А, ну мені складно а, сказати однозначно, тому що соціології досліджень не робилося ж прямо таких ґрунтовних, але в тому ж Криму мені здається було більше про російських громадян ніж в Одесі. Те, що Одеса прямо дуже ватна, це насправді міф, і цей міф Одесити зруйнували вщент 2 травня 2014 року. Але менше з тим тричі тебе намагались вбити. Дивним чином кожного разу ти залишався живий. Не можна сказати, що не ушкоджений, але живий. Мало того, ти ще й затримував нападників і віддавав їх до поліції. Так. І ось, нарешті, Скоро, сподіваюсь, буде вирок, до речі, по ньому. Третій За напад. Роки. І ось третій напад на тебе виявився фатальним для одного з найманців, і він загинув від отриманих поранень. Угу. Сьогодні, 2020 рік, ти мешкаєш у Києві. Я впевнений, що ти в курсі, як живе Українська Одеса зараз? Чи стала вона на 100% українською? Ну на 100% вона не стала, як і будь-яке місто України, тому що не можна казати, що якесь місто на 100% українське, тому що в будь-якому українському місті може знайтись колаборант та навіть у Львові затримували коригувальника ракетних ударів. От е, буквально кілька місяців тому. Але те, що Одеса значною мірою українізується, особливо після е, початку повномасштабного вторгнення, це 100% Це однозначно е, навіть ті одесити, які... Мали в своїй голові ілюзії щодо того, що, начебто, росіяни хороші. Більшість з них таких ілюзій немає, і я навіть бачу приклади, коли активні учасники проросійських рухів в Одесі, я їх просто знаю усіх в обличчя. А вони після 24 лютого змінювали навіть свою думку про Росію, про русський мір. Я не скажу, що вони стали патріотами України, але принаймні багато з них припинили симпатизувати агресору. Тому насправді Володимир Путін робить дуже багато для Українізації. Скільки разів ти звертався до поліції по допомогу з проханням надати тобі державну охорону? Скільки mm. разів тобі було відмовлено? Напади чотири рази напади продовжувались і вже не перший рік. Поруч з тобою охорона. Вона і досі не державна. Е, вона подекуди державна, подекуди приватна. В залежності від необхідності і ступеню ризиків та загроз. 24 лютого почалась повномасштабна агресія військ Російської Федерації проти проти України. І одразу ти опинився на передовій. Ти ну ти... друга лінія, це не зовсім передова з артилерією. Працював. Там ти був з Гонором, Так, ми 24 лютого з Гонором з Сергієм Філімоновим, з іншими нашими друзями. Ми зібралися. Ну, в нас в принципі вже було обумовлено ще до 24 лютого. Що у разі повномасштабного вторгнення ми зустрічаємось у визначеному місці. Ми зустрілися, ми отримали зброю. Ми поїхали на базу. Екіпірувалися, в кого там чогось ще не вистачало, і практично з першого дня, з першої ночі вже почали працювати. Частина підрозділу займалася розвідкою, їздила на напрямку броварів, туди працювали. А частина працювала з артилеристами 72-ї бригади. От, власне, одна з груп, в якій був я, працювали саме з артилерією. А як сталося, що за деякий час ти повернувся до медіа? Медіадіяльності і волонтерства і в Київ? Ну я повернувся до волонтерської діяльності, тому що медіадіяльність я не облишав навіть в час активних бойових дій поблизу Києва. Я записував її з лісу випуски, Ось, лежачи там десь між деревами. Я записував випуски по прибуттю на базу. Бувало так, що ну, треба було працювати добу-дві, і я просто записував випуски наперед. Монтував і завчасно їх заливав на YouTube, і вони самі публікувалися в потрібний день, щоб відео було кожен день на каналі, але там деякі дні я пропускав, все одно важко в такому темпі працювати і одночасно е в бойових діях брати участь і одночасно записувати відео. Е ось, Але я повернувся до волонтерської діяльності з квітня, з середини квітня. Е чому? Тому що росіян вибили з Київської області. Я поспілкувався зі своїм командиром Сергієм Філімоновим. Е він мені сказав, що були, буде набагато. Краще, якщо я буду використовувати свій медійний ресурс для забезпечення підрозділів значною мірою. Я забезпечував і продовжую забезпечувати необхідним підрозділ Гонор підрозділи ГУР, зокрема, от дуже багато допомоги передав на підрозділ Кракен, який підіймав український прапор у звільненій Балаклії. До речі, якраз нещодавно відносно багато підрозділів на півдні, і загалом обсяги допомоги за цей період зараз вже складають. Ну, за приблизними підрахунками, десь під 60 мільйонів гривень. Ти був одним із тих, хто завдяки кому очільник Міністерства внутрішніх справ України Арсен Аваков, який обіймав цю посаду 7 років поспіль з 14 до 21 року і побудував саме таку систему МВД, яку ми бачили, отримав приставку Чорт. Угу. Ти був одним з перших, хто почав вимагати відставки розгляду помилок керівництва МВД, МВС. От, От його зняли, але так ніхто і не з'ясовує, як зрадник утікач лля ківа. Став головою профспілок міністерства внутрішніх справ. Як чому він став радником міністра внутрішніх справ? не просто справ. радником? Він будучи судими, маючи непогашену незняту судимість, обіймав посади в керівництві національної поліції. України. Там що прямо, таких було що прямо заборонено законом? Ну не може людина з непогашеною, незнятою судимістю працювати в правоохоронних органах. Це ну неможливо за законом, але Кива працював так. А поруч з Арсеном Обаковим mm -hmm. працював ще один yeah. вбивця, yeah. садист. А де він зараз? Знаєш, в Москві. В Москві просив публічно паспорт громадянина Російської Федерації йому дати і публічно присягав Російській Федерації в ефірі одного з телеканалів. Але це ну насправді це, це, ти про Києву мені цікаво про каву про а, а не знаю, не слідкую за ним зараз. Не до нього, якщо чесно. Але ну питання по Києві, і не тільки по Києві ми не встигли, скажімо так, гучно поставити. Оскільки почалось повномасштабне вторгнення, тому що Авакова то зняли відносно нещодавно, це був або кінець серпня, або початок вересня минулого року, і вже з листопада-жовтня. Були перші повідомлення західної розвідки про ймовірність повномасштабного вторгнення, і весь фокус вже був переключений на Російську Федерацію, відповідно, але по Києві питання насправді досі відкрите, тому що окрім того, що це е, вихованець Авакова, Він же ж офіційно ще підозрюється зараз у державній зраді, е, е, яким чином е, він був? Без відповідальності усі ці роки, і чому йому дали втекти з країни? Там це дуже Боцман. і не тільки, і це ж не тільки і про Києву це ж про багатьох, ну, про Мураєва, про Портнова те саме можна казати. Ти а вони се... навіть підозр не мають. Я якраз хотів запитати: ти вів смертельну боротьбу? смертельну вона була на рівні життя, смерть проти Медведчука. Тепер, коли я заарештовано, допитано, обміняно на героїв азовців, полонених героїв українців. Хто залишається непокараним, на твою думку? От перші імена, які ти та багато Ворогів України і твої багато особисті вони ж є. всі ну таких є багато. Є мер Одеси Геннадій Труханов, який має громадянство в Російської Федерації і по сьогоднішній день має проросійські погляди, хоча намагається публі... демонструвати на публіку, наче як патріотичну риторику, є міський голова Полтави. Мамаї, який також демонстрував роками проросійську риторику. Чому я саме їх зараз називаю? Тому що це люди, які перебувають на посадах, раз-два. Вони мають доступ до державної таємниці, у тому числі щодо питань оборони їхніх міст. І коли громадянин Російської Федерації Труханов має доступ до державної таємниці, до військової воєнної таємниці. Ну, це що найменше неправильно, мені здається, під час війни, яку веде проти нас Росія, але є і список набагато більший. Є от вже згадані мною Портнов Мураєв. Мураєв. Бойко, Шуфрич Рабінович і багато інших, які досі не покарані, і це ну, їхні це посіпаки, які працювали на всіх телеканалах, які сьогодні які, теж працюють на державному телеканалі Рада, наприклад, або які е, літають у Стамбул на переговори української російської делегації. І хоча до цього він працював, я зараз про Василя Голованова кажу, їх, хоча до цього він працював. Генеральним продюсером, здається, телеканалу Медведчука і працював не один день. Тобто, ця людина була цілком відповідальна за ту російську пропаганду, яка вливалася українцям в мізки. Ілон Маск днями висловився за перемовини між Україною і Росією, лякаючись, лякаючи своїх читачів, лякаючи ескалацію напруження ядерною загрозою. Михайло Шейтельман, політтехнолог, у минулому особистий консультант покійного опального російського олігарха. Бориса Березовського, який жив в Ізраїлі в Прибалтиці, а на початку активної фази російської агресії з'явився ну, в Україні. І я просто бачу, його дуже часто запрошують в різні ток-шоу. І от нещодавно він сказав, не багато німало, що Ілон Маск є російським шпигуном, завербованим Росією на якійсь справі, як вони зазвичай це роблять. І тепер вони його як консерва він увімкнувся. Не думаю. Я не думаю, що маск є російським шпигуном. В такому разі ми би не мали старлінків в Україні, або мали би їх в неробочому стані, він би просто їх відключив. По-перше, по-друге, я думаю, що маск просто дурень в сфері політики. Ну, людина ж, якщо вона геніальна або дуже розумна в одній якійсь сфері. Це ж не означає, що вона буде розумною у всіх інших сферах. Ну ти не можеш бути одночасно компетентним розумним у багатьох сферах. Це просто неможливо в силу людської природи. Те саме можна ж пригадати історичний приклад, коли е, Айнштайн свідчив е, на підтримку вбивці Симона Петлюри е, після Першої світової війни. Е, забув як називалася ця справа. За прізвищем вбивці, але суть не в тому. Суть в тому, що ну навіть Айнштайн, який є видатним генієм, загально визнаним генієм фізики, от він конкретно в тій історії був повним мудаком і ідіотом, і так само мені здається ситуація із Елоном Маском. Тобто, ну так він багато зробив для того, аби електромобільна індустрія пішла вперед, космічна індустрія аби пішла вперед. Знову ж таки, дякуємо за старлінки. Вони дуже серйозно впливають на ситуацію на полі бою. В умовах сучасної війни складно уявити ефективне ведення бойових дій без забезпеченого зв'язку. Це правда. Але от, ну, виявився повним дурним у питанні геополітичному, скажімо так. Ну, буває про тебе. Проти тебе працювали усі московські, промосковські медіа. Це надпотужний ресурс, ресурс зомбування. Тебе двічі заарештовували, двічі саджали, намагаючись ув'язнити остаточно. І на це активно реагувало українське суспільство. That. Люди виходили тисячами на підтримку Сергія Стерненка. 27 лютого 2021 року на твою підтримку ти сидів, вийшло 10 тисяч українців. Сьогодні ти є одним з найпопулярніших українців в світі. Твій блог на YouTube дивиться. Вже понад мільйон українців. Твої слова стають мемами. Ось про що я хочу запитати, як у лідера суспільної думки зараз йде війна проти Росії. Ну Взагалі проти тероризму. Я вважаю, що Росія, як одна з країн представників тероризму, угу. має Безперед. зникнути, а разом з нею зникне і вся ця ось. А, пригадуючи розповіді своїх старших друзів і родичів про, про війну з фашистською Німеччиною. Я хочу згадати, нагадати всім про ставлення після перемоги до будь-якої людини з германським прізвищем, до германської мови, до всього, що пов'язано з Німеччиною. Це була суцільна ненависть. І багато хто з представників цієї національності постраждав, незважаючи на непідтримку нацистів, спротив, спробу протидіяти гітлерівській Німеччині зараз на території держави-агресора. Ну, на мою думку, надскладний час для тих, хто проти політики Путіна і загарбницької війни. Справжніх людей-патріотів Росії визнають іноагентами, цькують, б'ють, вбивають, сажають тюрем. Може, їх насправді мало, але вони є. І я їх бачу. Ти бачиш таких? Чи все ж таки для тебе хороший русський? Ні, ну, це аксіома, звісно, що хороший росіянин то є мертвий росіянин. Це навіть не я. Це Лавров сказав свого часу. Але ну, я знаю, приклад, дійсно, без узяття в лапки хорошого росіянина. Це, то, це той, який тижні два тому пішов і розстріляв воєнкома. Ну, навіть менше, ніж два тижні тому. В знак протесту проти мобілізації. В нього загинув друг до цього на війні проти України. Прийшла повістка іще його, здається, брату. Він сам не отримував повістку. Він пішов і застрелив воєнкома. Все правильно зробив. От, Такі росіяни нам корисні. Але якщо е, говорити в ширшому контексті про росіян, які наче як опозиційні до Володимира Путіна, то ну, дуже складно там знайти когось, хто міг би реально на щось впливати і щось реально робити. Mm. Я маю на увазі серед публічно відомих людей. Я так? про нову газету. Вона користувалась доволі широким попитом, і її редактор, головний редактор. Надгарна людина ні, ну я ж не сперечаюсь. Може вони і хороші люди, але е, чесно, мене це мало обходить. От якщо вони хороші люди, хай будуть хорошими людьми поза межами території України. Я вважаю, що їм сюди їхати точно не варто. Тут цього ніхто з адекватних порядних людей сьогодні не зрозуміє. Більше того, ми бачимо, як деякі опозиційні, наче, як росіяни там, з телеканалу Дощ, наприклад, вони то критикують Путіна, кажуть, що це війна, що це агресія, кажуть, що є війні злочини. Але потім, отак, от, раз і рисочкою проходить е, інтерв'ю з мером, здається, Риги, у якому е, ведуча цього телеканалу, яка до цього казала всі правильні слова, каже. А навіщо ви збираєтесь зносити пам'ятники советським солдатам? А як же русскоговоряще населення? Тобто воно все одно з них пре оця от імперська натура, вона десь так чи інакше проникає. Не у всіх, звісно, але я це спостерігаю у більшості. Тому о, про хороших росіян без лапок. Ну, очевидно, вони також існують. Раз, два. Очевидно, їх дуже мало. Uh, і вони дуже рідко реально роблять щось, от ну, серйозне, та, як з розстрілом воєнкома. Тому що ну ми маємо зараз розуміти, що um, просто казати, що ні війні, цього недостатньо. Коли ракети з твоєї країни летять, ти маєш або діяти, або ну ти тоді нікчема. І якщо дій немає, слів недостатньо. Ось. І резюмуючи моє ставлення до, до так званих хороших росіян, якщо вони будуть хитати російську владу, займатись дестабілізацією всередині Росії з метою повалення нинішнього режиму, а краще взагалі усього політичного ладу на Росії, супер клас підтримую. Але не на території України цим треба займатися цим треба займатися або сидячи в Росії. Або принаймні на території третіх держав, якщо це інформаційна складова їхньої роботи. А коли їх сюди тягнуть, тягнуть сюди Бикова, який, наче як проти Путіна, як, якого Путін наче як хотів отруїти, він приїздить сюди і каже: ні, ну Совєтський Союз це була найкраща форма співіснування України та Росії. Та йди ти під три чорти. Ну, Совєтський Союз, який вбив мільйони українців, вчиняв акт геноциду. це, ну, Путін займається зараз тим самим, абсолютно. Отак. Зроду твоєї діяльності ну ти просто не можеш не слідкувати за москалями. Ну так. Що на твою думку зараз? От, на твою думку, Сергій Стерненко, що відбувається на цій території? Це дуже цікаво. Зараз мені здається, що ми зараз можемо спостерігати в російському інформаційному просторі суттєвий злам, якого ми не бачили ще ніколи. Він полягає у тому, що е, російська пропаганда остаточно розбивається об е, реальність. Ми вже бачили, що російська пропаганда вигадала міф про так звану Другу армію світу, і цей міф почав розбиватися в Україні вже 24 лютого, коли росіян почали тут масово винищувати. Але зараз відбуваються речі ще більш серйозні. Вони полягають у тому, що росіяни, які звикли казати, що ми тільки перемагаємо, ми тільки наступаємо. Отримали вже після поразки на Київщині, Чернігівщині, Сумщині, коли втекли зі Змінного, вони отримали нищівний удар на Харківському напрямку в Ізюмі та Балаклії. Зараз наступ триває ще на двох ділянках фронту, тобто, це у напрямку вже Лиман пройшли за Лиманом. Не буду казати, куди там далі рухаються наші війська, але поки що все слава Богу непогано йде. І це херсонський напрям по правому берегу Дніпра, де у росіян серйозно протягом останні, останнього часу посипалась оборона. І російські пропагандисти не можуть росіянам пояснити, чому це відбувається. Вони кажуть, що можливо, це тому, що українські агенти. Керівництві Росії НАТО вони, воює, так вони кажуть, е, можливо, та НАТО воює, але це це само собою. У них є ще одна версія: що насправді вже українська армія сильніша за російську, е, і доходить інколи до критики вищого військово-політичного керівництва країни агресорки. Причому це йде не від. Е, Якихось там другорядних пропагандистів, а безпосередньо від топ-пропагандистів, таких як Сіманьян, вони ну не прямим текстом кажуть, що Путін поганий чи що його поганий. Вони кажуть, ні, ну треба кадрові зміни на найвищому військовому рівні проводити. Значить, що значить, щось у них йде абс абсолютно не так. І е, у зв'язку з поразками на Росії дуже серйозно зростає внутрішнє невдоволення, яке обумовлене також і е, кризою через мобілізацію, до якої Росія виявилася не готовою. Російське суспільство виявилось не готовим. Вони то підтримували війну, коли її бачили по телевізору. А коли треба лізти самому в Окоп, якось підтримувати війну вже не дуже хочеться. Через це ми спостерігали протести в Дагестані, в низці інших російських міст, і вони так наче затихли, але я впевнений, вони відновляться, коли приїдуть перші вантажі, 200 знову мобілізованих росіян. І ось оце в сукупності весь цей коктейль, коли вони не можуть пояснити свої поразки, коли вони потрапляють у котли і масово вмирають, коли їх при цьому мобілізують без підготовки, відправляють у бій, а потім вони будуть дохнути і приїжджати назад у кращому разі, якщо не лишиться валятись вантажем 200, це все дуже серйозно може гіпотетично дестабілізувати ситуацію всередині Росії. Чим більше Збройні сили України будуть досягати успіху, тим слабкішою буде путінський режим. Я в цьому твердо переконаний. Тому на нас можуть чекати дуже різні несподіванки. Я хочу бути, Приємні. Так, я хочу бути стриманим у своїх прогнозах. Тому що взагалі прогнозувати щось за таких обставин це дуже невдячна річ. Але поки що для нас усе розвивається добре. І що найголовніше, я на 100% абсолютно впевнений, що ми перемагаємо. Минулого разу на твоєму місці сидів інший гість. Я запитав в нього, чи знає він хоч одного політика, за якого не соромно. Він відповів дуже багато слів, сказав мені у відповідь, але так і не відповів. А ти я знаю багатьох. Ну взагалі я не люблю розмовляти про політику під час війни, тому що політикою під час війни займатися не можна об'єктивно. Та ну і власне конституція прямо забороняє проводити вибори під час воєнного стану. Але якщо казати в цілому про політиків, та ну я знаю нормальних є е, е, ми ж про український Звичайно. є е, е, Роман Лозинський, воює. Є Роман Костенко, воює обидва на південному напрямку. Є Сергій Притула. Він же ж офіційно політик, та в нього ж там партія своя мала бути, здається, чи є, не пригадую. Але те, що він політик, він сам артикулював, чітко він займається зараз волонтерством, допомагає армії. Є багато в Україні достойних, нормальних політиків, за яких не соромно. Минулого разу та, ти, тебе, тебе часто запитують, чи збираєшся ти у політику? Ти зазвичай відповідаєш. Що ні, але насправді вся твоя діяльність, все твоє життя з 2014 року спрямоване на зміну стану речей в Україні зі звірячого на людяна да. я так знаєш, сказав, а тепер а потім пригадав, в мене вдома живе звір, собака. То якби всі люди були такими, все було чудово. Так що, знаєш, не з звірячого до людського, а змінити ну так, щоб це була політика і суспільство держави. З... Зараз ти так само кажеш, що ти не збираєшся у політику. Ну, дивись, я ж правильно розумію, що ти вкладаєш в це питання участь у виборах. Ну да, ні, я не хочу на вибори. Ну, по-перше, про вибори я не хочу навіть зараз розмірковувати, тому що невідомо, коли вони Він. будуть. Та? Дай Бог, ми повернемося до нормального життя якомога скоріше, але для цього нам треба перемогти Росію бажано стратегічно, а не лише зараз у цій конкретно війні. А, а після перемоги тоді треба вже думати. Але в мене зараз, як і протягом останніх років, не було бажання йти на жодну виборну посаду. Принаймні, от от сьогодні в мене така думка. Хто замовив Катю Ганзюк, хто вбив Павла Шеремета, хто вбив усіх журналістів, яких ми знаємо, вбили? Хто вбивав на Майдані? Хто замовив Георгія Гангадзе? Хто привів до влади в Україні відвертих? Російських шпигунів про педофілію в е, таборі Артек, про мільйони зібраних з українців грошей на міфічну лікарню Катерини Ющенко, мільйони на паркан Яценюка, Свинарчуків, Медведчуків, Аліхархат. Коли і як ми і чи отримуємо ми взагалі відповіді на ці питання? Чи потрібно отримувати відповіді? Чи може просто треба все залишити як є, і слідкувати за тим, аби воно не повторилося знову? Що ні, ні, треба вимагати відповіді на ці питання. Просто зараз такий час, що в нас пріоритет це фронт. І ми не можемо е, фокусувати свою увагу на інші питання. На жаль, ми не можемо ходити на акції е, під суд, та, наприклад, за справедливе покарання для вбивць Каті Гандзюк. Ну просто неможливо, тому що більша частина людей, які могли би прийти або воює, або забезпечує тих, хто воює, або поза межами країни, е, е, ми не можемо багато чого зараз зробити, просто ну, в силу того, що. Не вистачить сил, ресурсів, бо зараз пріоритет це російсько-українська війна. Бо якщо ми, не дай Боже, програємо, що неможливо, я переконаний, то нам буде вже не до всіх інших питань, звісно. Але після нашої перемоги треба всі ці питання ставити, треба вимагати справедливості, пам'ятати, що у нас абсолютно героїчний народ, але не досконала держава, і нам цю державу треба змінювати на краще. Треба йти шляхом реформ. І е, обов'язково дотискати ситуації до того, аби кожен виродок, який е, діяв проти е, українського народу, проти ну починаючи від звичайного якогось злочину, не з політичних мотивів, звісно ж, завершуючи там нападами або вбивствами активістів або е, журналістів, тощо, щоб кожен з них був покараний обов'язково. Перед початком твої. Суспільної, політичної, можна назвати це діяльність ти заробляв в Одесі там, з твоїх слів тисячу доларів, як той, хто розповсюджує uh -huh. інформацію, СММщик, рекламщик. Uh -huh. Тепер ти як блогер Сергій Саненко на Ютубі заробляєш тисячу доларів, в тебе магазин, ще гроші, ну і там ще десь заробив. Ти справно сплачуєш податки? Так. І на армію доначу, більше мільйона гривень вже віддав. Це ти про власні. Та про особисті кошти. Ну да, тому що так 60, приблизно 60 мільйонів, з яких один мільйон твій. Е, на мою думку, багато з того, що прописано в законі і кримінальному кодексі України, є антилюдським і записано лише на потребу бандитам, які одягнені в форму держслужбовців. Я не фахівець, а лише користувач всім цим. Ти магістр міжнародного права. Ти бачиш недоліки в законодавстві України? Ні, та звісно, ну не може взагалі не існує ідеального законодавства у жодній державі світу. Тому що ну треба для початку відповісти на питання, що таке законодавство. Та це сукупність законів, які регулюють різні сфери суспільного життя, якщо дуже простими словами, або суспільних відносин. І законодавство воно завжди нас доганяє Суспільні відносини, які виникають. Наприклад, от у нас виникли, ну дуже, дуже зрозумілий приклад, щоб був. От у нас виникли правовідносини, пов'язані з обігом криптовалюти. Правовідносини виникли, але вони досі не врегульовані. Тобто немає закону, який би їх регулював. Ну, це як приклад, тому ідеальних законів, ідеального законодавства як такого просто не існує. Але якщо казати конкретно про Україну, ну є є над чим працювати. Звісно, це і норми кримінального кодексу, багато чого я би декриміналізував взагалі, або навпаки, щодо інших, поки що не криміналізованих діянь запровадив би кримінальну відповідальність. Я нещодавно просував, наприклад, іще зміни до. Кримінального процесуального кодексу, на жаль, народні депутати трошки все зробили через одне місце, коли наче результату і досягли потрібного, але трошки перегнули палицю. Це стосувалося обрання запобіжного заходу. За, після повідомлення про підозру особі за несанкціоноване поширення інформації про переміщення розташування Збройних сил України. І там тільки частина третя цієї статті 114 з позначкою, два здається, вона передбачала, що людина вчиняє це діяння з корисливих мотивів або свідомо допомагаючи країні агресорці. А частина перша і друга виключала цей склад. Частина перша і друга це, скажімо, з дуру хтось зняв сторіз з інстаграм і виклав, коли в людини нема умислу нашкодити, але вона в силу своєї тупості, скажімо, так зробила. Я не кажу зараз про покарання для цієї людини, та, тобто вирок, який набрав законної сили. Я кажу лише про запобіжний захід, тобто ті обмеження, які на людину накладаються, щоб вона виконувала належним чином свої процесуальні обов'язки після того, як їй повідомили про підозру. І ось за нашим законом, спочатку. А, можна було, ну не можна було. Суд був зобов'язаний при обранні запобіжного заходу. От за частиною третьої, коли є умисел допомогти країні агресорці, суд був зобов'язаний, якщо призначає тримання під вартою, давати заставу як альтернативу. У суда не було права не давати заставу. І як наслідок, у нас кілька от таких коригувальників ворожого вогню вийшли на волю, одна втекла з України взагалі. І відповідно уникають покарання або можуть продовжувати свою злочинну діяльність. Я звернувся до нардепів, пояснив, що це так не працює. що Треба змінити кримінальний процесуальний кодекс, щоб унеможливити заставу за частиною третьої цього злочину. Вони мене вислухали. Я їм написав геть, ну там короткий в принципі законопроєкт, але я його написав текст, які поправки куди треба внести. Вони прийняли зрештою, але я їм наголошував. Тільки ви ж приймаєте зміни не щодо всієї статті, а тільки частини третьої, яка включає умисел на допомогу країні агресорці. Вони сказали, та добре, і включили всю статтю разом, тобто трохи перегнули. От я не знаю, чи цікаво слухачам аж такі нюанси. Вони, це ще один випадок, коли люди, які займаються своєю справою, не зовсім розуміють, чим вони займаються. Ну тобто е, вони наші виправили проблему, та? тобто коригувальники вогню не зможуть вийти під заставу. Але, але, з інш, творили... але з іншого боку, ну перегнули реально. Перегнули, Тобто ну кидати одразу в СІЗО. Тобто СІЗО, це ж ми говоримо про запобіжний захід, а не про покарання. Тобто, коли вина людини ще не доведена, кидати одразу в СІЗО. За те, що вона по дурості виклала Тік-Ток, особливо, якщо це не призвело до тяжких наслідків, так? тобто дійсно враження, там Збройних сил України, ну це трошки надмірно. Як тобі так. зараз 27 це, це Сергій, дуже... Я дуже ліберально висловлююсь зараз. Про... Ну і молодець. Працюй, будь ласка, 27 років, тобі ще щонайменше 30 років активної, активної роботи дуже. В цій країні ти, ти конче потрібен, я просто от, але тут ми повертаємось до теми політика. Да? Тому що те, що я зараз розповідаю, це ж насправді законотворчий процес. Та да? тобто це я депутатська поба робота. Я побачив, ну я почав цю тему штовхати публічно. Я побачив, що є прогалина в законодавстві, показав, як її виправити. Вони там виправили трошки неправильно, але е, менше з тим. Е, але я вважаю, що от на своєму місці, маючи значний публічний вплив. Маючи важелі тиску, в тому числі на народних обранців, я зможу більше користі принести, аніж якщо я буду мати мандат і натискати кнопки. От мені так здається, станом на сьогодні. Як ти знаєш, я давно слідкую за тобою. Сьогодні ти багато у чому підтримуєш нинішнього президента України Володимира Олександровича Зеленського у питаннях російсько-української війни. Так, так. Але ти його не обирав. Ти не обирав Порошенка, що теж само собою зрозуміло. Ющенка, ну так ти взагалі ще зовсім малий був. Але я виходив на помаранчевий майдан. Ну як виходив? З батьками їздив. Тобто твого президента ще не було. Що ж робити, взагалі президент потрібен? Ні, ну звісно, потрібен, як і будь-який. Тобто влад має бути як і будь-який представник влади, визначений Конституцією України. Звісно. Що робити? Ти за президентську. Давайте переможемо. Давайте виграємо війну. Потім будемо думати за президентів. Ну Давайте. нас у нас не може бути ні. Я проти президентської держави. Е, я проти президентсько-парламентської держави. Я за парламентсько-президентську форму, яка в нас сьогодні є. Але е, попри те, що в нас є парламентсько-президентська форма правління, все одно у нас де факто президентська республіка сьогодні, тому що президент України має більшість у парламенті своєї політичної сили. Зараз всі українці воліють лише перемоги і миру. Ну, а далі відновлення, відродження. Спочатку перемоги, потім миру. Так, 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 звісно, перемоги і миру. Відновлення, відродження розвитку для України. Далі капіту... після капітуляції Москалів, яким ти бачиш подальшу долю е нинішньої Росії? Або точніше, чого б ти їм побажав? Все залежить від того, якою буде ця капітуляція. Для нас можливі, можливі два варіанти. Нашої перемоги. Це перемога, ну, я б не казав, тактична, але, скажімо так, демоверсія і перемога стратегічна. Перший варіант це що? Перший варіант це ми виходимо на кордони 1991 року, включно з Кримом Донецької і Луганської областями повністю. І росіяни кажуть, все, ми там чи капітулюємо, чи робимо же з доброволі плювати, що вони там скажуть, і вони від нас. Забираються. Так, забираються. Можливо, заплатять навіть репарації. Побачив, це все залежить від того, в якому стані перебуватиме тоді Росія. Це одна історія. Друга історія це стратегічна поразка Росії. Стратегічна поразка Росії має полягати в денуклеарізації, тобто ядерному роззброєнні, в демілітаризації щонайменше прикордонних регіонів з Україною, і відмови від статусу Федерації. Відповідно створення нових державних суб'єктів, якраз таки на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, яка е, який передбачає право націй на самовизначення, тому що Росія це новітня імперія, яка поневолила багато інших менш менших народів, і е, паразитує просто на них, винищуючи їх паралельно у е, горнилі війни. От це була би стратегічна перемога над агресором. Тобто тоді ми можемо казати, що там в найближчі ну років 20-30, може 50, вони до нас більше ніколи не сунуться. А потім побачимо, Як показує а, історія але... за 100 років. В них але але ми ж не знаємо, якою буде наша перемога. Та чи це буде стратегічно, чи не стратегічна наша перемога, і тому тут складно щось казати. Я впевнений, що як би там не було. Ми в будь-якому разі, після перемоги, маємо далі посилювати нашу обороноздатність, посилювати нашу армію, закуповувати і виробляти нові системи озброєнь для того, щоб, або щонайменше, бути готовими до нової війни, тому, краще, що, ну, тому що поки Росія існує, ну вона буде собі ставити, принаймні в імперському її вигляді, вона буде ставити за мету поневолити Україну і знищити українців. Або зробити так, щоб вони просто побоялися до нас сюди лізти. Щоб вони розуміли, що їм це обійдеться занадто дорого. Ну а тепер подібне запитання про Україну. На момент нашої розмови, от зараз Україна вже на 100% залежить від підтримки і допомоги міжнародної спільноти. Якою ти бачиш подальшу долю України після перемоги? Яким чином це ми будемо розвиватися? Ну, я впевнений, що нам однозначно варто рухатись до НАТО. І зближуватись з Європейським Союзом, але в першу чергу нам треба зміцнювати свою оборону. От ну тут складно щось довго відповідати, пояснювати, тому що занадто багато невизначених, від яких залежить наша подальша доля. Ми ж не знаємо в якому стані ми завершимо війну, переможемо, та, і, і в якому стані буде наша економіка на той момент. Але однозначно, ми маємо працювати над, над тим, щоб посилювати свою оборону. Про економіку я навіть не кажу, е, і щоб, як правильно сказати, розвивати верховенство права в Україні. Я знаю, що ти працюєш. Тому, що, тому, що ми ж зараз, вибач, тому що ми ж зараз як нас позиціонують багато людей, як нас бачать у світі, що ми лідери вільного світу. Ми маємо ними бути. Ми маємо е, захищати свободу усюди, в усіх сферах. Я знаю, що ти працюєш 25 годин на добу, ще ти трохи шиєш. Але мене як музиканта все одно питання думка Сергія Стерненка: музика потрібна. Так, да, звісно. Ну, це ж прояв мистецтва. Куди без нього? А, е, музика ну, музика може мотивувати. Розумієш, часу нема, але коли в останній, на якому концерті ти був, і я, яке може кіно, література пробивається до тебе. Розумієш, що час. Зараз література взагалі не пробивається. Хіба що військова література? Фільми дивитись не можу. Просто ну хіба що, крім там двох найулюбленіших, от я, здається, від повномасштабного вторгнення, оце два фільми, тільки подивився, і не в кіно, а вдома. На концерті був останнє. Навіть не пригадаю коли. Просто, просто стільки подій відбувається, стільки всього несеться. Останній концерт. Що це міг бути за концерт, куди ходив Сергій Стерненко? Мені просто дуже цікаво. Ні, ну я, ну це точно не останній концерт був, але я був на жаданий собаки. А з останнього, мабуть, це був Балтазар в Києві концерт, угу. десь на початку осені, здається, минулого року. Ще так відносно тепло було. Ані Лорак, Таїсія Павалій, Бардаш. Світлана Лобода, Іван Дорн. Ти блокував концерт Ірини mm -hmm. Білик, а вона. І Лободи теж. Ну, я знаю, але Білик що зробила поганого? А як білик тому, що... гастролювала в Окупованому Криму в 2015 році, причому потрапила вона в Окупований Крим літаком з Москви. І як з'ясувалося недавно, завдяки зізнанню, Аліни Паш, вони літали разом. Ти в дитинстві дивився кліп і цікавився музикою? Ні, ну звісно. Хто подобався? Ой, Та я не пам'ятаю, хто мені сильно подобався в дитинстві, взагалі дитячі музичні вподобання. Це така штука нестійка, скажімо так. Але цікаво. Не пам'ятаєш? Хто був? Це було, до речі, це було багато різної музики. Тобто, що по телевізору, чув, те частина подобалась. Хто колись ти запитував? Чи зробити тобі випуск про полковника Олега Жданова? Угу. А що ти хотів тоді сказати? Е, ну я ж прийняв рішення не робити це. Робити, випуск. я пам'ятаю, я сам, коли ти запитав, я тоді ще запитав, а хто це? Я ще і не дуже, А тепер я вже знаю. Я єдине, без контексту навіть до Жданова, а в цілому про інформаційну гігієну, хоч, хотів би сказати, мабуть, я би. Просив наших громадян менше вірити різним експертам, мені їм теж можна не вірити. А більш більше вірити Збройним силам України і допомагати Збройним силам України. А коли люди розповідали, що вторгнення не буде. Хоча вже були всі ознаки, що воно буде що зараз, зараз, зараз намагаються робити якісь нові прогнози. Ну, це це трошки. Ні, вони мають право на це, звісно. Але коли всі українські ЗМІ провідні роблять з цього 10 новин на день, що ти просто в стрічці ти бачиш через пост ці новини, ну, трошки дратує, якщо чесно. А, а в літературних героїв або кіногероїв з дитинства в тебе були хтось, я пам'ятаю, ну щоб зрозуміти, у мене були там Гойка Мітіч. І всі індійці. Д, маленький принц був. Маленький ну, well, <с XP> це, якщо геть, з дитинства. Федько Халамидник. Цікавий був персонаж Тютюнника здається. Та багато було чого. Це просто так, знаєш, в ефірі отак от зразу з ходу, я все не пригадаю. Зараз на фронті усі там. Я не називаю їх поліцейськими, це мусарські, прокурорські, там, там на наші. І от ті, не наші, вони там теж б'ються з москалями. Але mm -hmm. вони б'ються за те, аби знову мати своє право кришувати, грабувати, залякувати. Як бути далі з ними? Вони ну, ж озброєні. Я не впевнений, Я не впевнений, що прямо от всі вони б'ються за право кришувати. Ну, ті, хто, то, ті, що хто так але... робили до війни. У багатьох насправді зараз відбувається злам свідомості. Е, мені здається, що зараз наша нація перероджується і додатково гартується. І після перемоги нам треба буде ще дуже добряче подумати про наше подальше співіснування і е, про наші цінності поговорити всім разом, тому що реально багато людей позмінювалися. Хтось не змінився, хтось як був чортом, так і лишився. Та тобто це ж така річ. Але е, я знаю приклади, коли люди, яких я не поважав взагалі до повномасштабного вторгнення, зараз вони допомагають країні. Молодці все правильно роблять. Але теж одночасно треба ж буде усвідомлювати, що участь у бойових діях не є індульгенцією на майбутнє. Е, якщо хтось порушує закон, він має відповідати. Наприкінці програми я зазвичай роблю такий бліц-опитування. Мені цікаво, наскільки люди схожі і не схожі між собою і, і зі мною. Отже, обирати треба когось одного з них. Це кіт чи пес? Пес. Птах чи риба? Риба. Риба чи м'ясо? Якщо їсти, то м'ясо. А взагалі їсти чи не їсти краще? Е, я їм м'ясо нормально до цього. Ну, Я не про м'ясо, а взагалі, їсти чи не їсти. Ні, то, звісно, їсти. Їсти. Я, — Я можу прокинутися навіть від голоду. <пити>, пити чи не пити? Воду так. Пипів, якраз. — А алкоголь? Інколи можна. Курити чи не курити тютюн? Справа кожного, але не треба. Я бачив тебе, коли ти курив цигарку. Це жахливо. Да. Так. <свист> <свист> ти виглядаєш не і розумніше. Ніч чи день? День. Різнокольорове чи чорнобіле? Різнокольорове. Писати на папері чи у комп'ютері? комп'ютері. Книга чи кіно? Не можу протиставити. Занадто різне. І тим не менш. Що ти будеш читати книгу, чи дивитись кіно? Ну, Ти розумієш, в залежності від того, чого я хочу досягнути. Чи я хочу отримати знання, хоча знання можна отримати і з фільму, і з книги, чи я хочу подивитись, м, зануритись у мистецтво, це можна і там, і там зробити. Тому ну, складно, обрати, Реально складно. Я люблю читати і я люблю класні фільми. Книга на папері чи з інтернету? На папері. Аудіокнига чи книга? Книга. Кіно чи мультик? Кіно. Інстаграм чи Фейсбук. Твіттер. <рес> <Twitter. рес> Твіттер. ip зв'язок чи телефон? Uh, інтернет. Вайбер, Ватсап, Телеграм. Сигнал. Інтернет чи телевізор. Інтернет, телевізор взагалі не дивлюсь. Телевізор чи радіо. Uh, радіо слухаєш? Uh, в машині інколи слухаю, там. Реп чи рок? Рок. Реп чи поп музика? Mm, дивлячись, який реп і який поп. Ну так обири щось. Український реп. Класична, класична музика чи інша? Є можливість слухати класику, а є можливість слухати щось інше. Класику я не часто слухаю тому інше. А, слово чи тиша? Слово. Музика чи тиша? Музика. Цивільні чи військові? Всі потрібні. З ким тобі легше? З усіма. Я знаходжу чудову мову і з військовими, і з цивільними. Америка чи Європа? Що тобі більше до вподоби? Україна Україна це Європа. Значить, От і відповіли. Азія чи Африка більш цікава тобі? О, ну тут теж таке питання. Але, знаєш, як Схід і Захід їм ніколи не бути поруч, так і Азія і Африка. вони я не... абсолютно не... різні. Абсолютно, так. Але я не був ні там, ні там, на жаль. Але за відчуттями. Ну тож... Африка, Африка. І, і, і Азія. Вона така. <laughs> різні, це різні цивілізації. Е, ну давай тоді краще відповім, куди би я хотів зганяти. В Африку краще, ніж в Азію. Перемога чи домовленість? Перемога однозначно. Може в тебе є, і якщо воно є, то ти я б хотів його почути. Питання, хоч я і не він, але мені цікаво, про що ти хочеш запитати. Президента України Володимира Олександровича Зеленського. Коли вдаримо по Кримському мосту. І останнє в нашій розмові на сьогодні це побажання президенту України. Вже з мостом розібрались, побажаємо йому ще щось. Та воно ну, загальне, як для всієї країни. Перемогти. Дякую тобі, що ти, попри всю свою зайнятість, відвідав мене. і і Дякую слухачів заступить. Київ ФМ. Дякую, я був щасливий тебе бачити. Навзаєм. Все, нас записались. Супер.